Інформація про вилучення нерухомості у громадян за житлово-комунальні послуги не відповідає дійсності. Про це заявив, відкриваючи засідання уряду, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Щойно почув, що з трибуни парламенту два народних депутата з поріднаних політичних сил, опозиційний блок Юрій Вілку і батьківщина Юлія Тимошенко, заявили про те, що українців за несплату коштів за житлово-комунальні послуги забирають квартири. Я хочу підкреслити, що сьогодні в Україні ніхто ні в кого за несплату житлово-комунальних послуг не забирає квартири. А якщо, не дай Бог, хтось дозволить собі простягнути свої брудні руки до українських громадян, які живуть в своїх помешканнях, використовуючи борги за житлово-комунальні послуги, ми по цим брудним рукам, як уряд України, дамо і захистимо кожну українську родину. Тому хотів би сьогодні звернутися до всіх, сказати, що це чергова брехня з трибуни Верховної Ради України, яка не має під собою жодних підстав. Тож прем'єр-міністр спростував слова окремих політиків, а тим часом в Україні розпочався опалювальний сезон. Департамент соціального захисту населення Закарпатської ОДА закликає закарпатців скористатися своєю можливістю та оформити субсидію. Для цього громадянину необхідно прийти до органів соціального захисту за місцем реєстрації та заповнити заяву і декларацію про доходи та витрати осіб, зареєстрованих в помешканні. Якщо це орендоване житло, потрібно також додати договір оренди. Що з'являється умовою надання субсидії? Це наявність різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги і обов'язковою часткою платежу. І субсидія надається як різниця між цим і цим. Так звана обов'язкова частка платежу визначається, виходячи із середньомісячного доходу домогосподарства, а він береться органами соціального захисту за попередній календарний рік. Нововведення у цьому розрахунку стосується пенсіонерів, які на момент звернення щодо призначення субсидії не працювали. Для них сукупний дохід береться із останньої пенсії місяця, який передував місяцю звернення. Якщо йдеться про отримувачів пенсії, оскільки субсидія призначається лише на пенсіонерів, то довідки про доходи видають самі управління соціального захисту, оскільки в них наявна база про одержувачів всіх, не всіх видів пенсій, а за виключенням пенсій силовикам. Оскільки в органах соціального захисту відсутня база пенсійного забезпечення військовослужбовців, прокурорів і так далі, тобто силових структур. Житлова субсидія призначається з місця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону, але не більше, ніж на 12 місяців. Після закінчення терміну субсидії громадянин не повинен повторно здавати заяву та декларацію про доходи. Перерахунок субсидій на наступний рік автоматично. Житлові субсидії призначаються на житлово-комунальні послуги на опалювальний період, не більше, ніж на 12 місяців. А субсидія на тверде паливо і скраплений газ призначається на календарний рік. Тобто на рік призначається житлова субсидія. Громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидії не нараховуватимуться. Також несподіваний сюрприз очікує для заощадливих закарпатців. Після закінчення опалювального сезону сума невикористаних субсидій на оплату послуг з індивідуального опалення повертається в державний бюджет за виключенням вартості 100 кубічних метрів газу та 150 кВт електроенергії. Ці заощаджені кошти будуть зараховані надавачем послуг як оплата на наступні розрахункові періоди. Так лише від Закарпатської області за рахунок заощаджень краян на блакитному паливі в державний бюджет було повернуто понад 233 мільйони гривень. Такі нові умови постанови Кабміну. Не дивлячись на те, що соціальні нормативи були зменшені, переважна більшість сімей зекономила іще від цих соціальних нормативів іще певну кількість газу. Ця економія рахувалася в кожного особового рахунку як переплата. Відповідно, ця постанова визначила механізм зняття цієї переплати, тобто повернення її до бюджету. За цією формулою нарахована субсидія мінус фактичне споживання за опальний період сім'ї і різниця, яка залишилася, забирається до державного бюджету за мінусом еквіваленту 100 кубів. Тобто 100 кубів людям було залишено на літній період,
як авансовий платіж, щоб вони могли скористатися наслідками економії. Все решта повертається до бюджету. Для того, аби в закарпатців не виникали питання щодо розрахунків та наявності у них субсидій, керівництво Закарпатгазбуту радить абонентам слідкувати за своїм поточним рахунком через особистий онлайн-кабінет. Окрім цього, важливо знати, що в період опалювального сезону пільгові 200 кубічних метрів газу, які діяли минулого року по ціні 3 гривні 60 копійок, цього року існувати не будуть. Для всіх, для всього населення, незалежно від того, прилад газовий, який встановлений, чи є лічильник, чи немає лічильника, є діє єдина ціна – 6 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний. Окреме питання – отримання субсидій на тверде паливо та скраплений газ. Це більше притаманно для гірських районів, у яких відсутнє газопостачання. У Великоберезнянському районі левова частка жителів оформила субсидію саме на тверде паливо. Тамтешній керівник управління соціального захисту населення розповідає. Частка субсидії на тверде паливо береться із розрахунків на вугіль, яке наразі виросло в ціні. У зв'язку із цим для покриття витрат на житлові субсидії в районі бракує близько 700 тисяч гривень. За цей рік поступило 1982 заяви. 404 були перераховані автоматично із прошлого року. На даний момент призначено 1461 заяву, а там біля 600 зараз знаходиться в обробці. Держава зараз боргує біля 700 тисяч гривень боргує за тверде паливо. Ну, я ще хочу наголосити, що тверде паливо, багатьом це буде цікаво, буде перераховуватись, тому що ціна на тверде паливо береться і від ціни вугілля. Тобто, як ціна пішла на вугілля, стало вугілля дорожче, із 3062 гривень на 4000, значить, буде перераховане субсидії людям. Посадовці закликають громадян звертатися за оформленням субсидії, але бути уважними під час оформлення необхідних документів та надання правдивих відомостей. Наразі 97,5 тисяч закарпатців вже отримують субсидію на житлово-комунальні послуги. Тим часом, традиційно, напередодні опалювального сезону, коштів, передбачених на субсидію для закарпатців, не вистачає. Для повного фінансування потрібно ще близько 25 мільйонів гривень.